Хмельницкая область Украины требует автономии. Депутаты регионального совета обвиняют Киев в непоследовательности и низких темпах реформ местного самоуправления. Голосно і по-антиукраїнськи «Росія-24» відреагувала на звернення обласних обранців до центральної влади. Текст документу депутатам представляв очільник фракції облради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лєсков. І 1 червня на позачерговій сесії його таки підтримали 62 обласні парламентарі. Сьогодні ж усі так само згуртовано будуть голоси відкликати. Ми готові відкликати голоси, готові його переробляти в іншому вигляді, готові розмовляти за дане. І оскільки це звернення було внесене фракцією «Батьківщина», то ми не бачили в тому якогось там якихось там антидержавницьких речей. Зараз готові відкликати, там хто голосував, ми зговорили з депутатами, готові відкликати. Мабуть, нашим депутатам прислів'я «довіряй, але перевіряй» не до душі, бо голосували вони за документ, який побачили лише у сесійній залі. Без обговорення і без опрацювання. Тільки от тепер, після російського анонсу, доводиться шукати потилицю. Ну і, звісно, шукати винних. Мають бути висновки юристів, мають бути якісь заключення. Цього всього не було. Але ви таки проголосували? Я не пам'ятаю, що відкликали. Ми голосували, ми підтримали звернення. А чому, якщо не вивчене питання, є тут і негатив, є позитива довести до пуття, як? Не вдалося? А є керівництво апарату, сама керівництво ради, а воно чого, воно мало би дати не сирий документ, не вкидувати його в порядок денний, тут його вкинули. Тож у нашій ситуації всі дороги ведуть не в Рим, а в обласну раду. Принаймні так вважають депутати, з якими нам вдалося поспілкуватися. Михайло Загородний, який, до речі, не підтримав звернення свого новопризначеного заступника, переконаний – негативний імідж Хмельниччини – здобуток спільний. Більшість депутатів відмовляється від того, що вони проголосували за цю річ. Чому? Ну, тому що, от, як виявляється, не розібралися. Але коли, ну, як кажуть, що поки Іван не перехреститься, поки грім не гряне, то це так в нас вийшло. Сам же Валерій Лєсков ніяких проблем не бачить, каже, російські журналісти просто вирвали слова з контексту і за доброю традицією роздули чергову провокацію. Звернення сьогодні актуальне, тому що сьогодні необхідний чіткий розподіл повноважень, що надасть змогу реалізувати адміністративну територіальну реформу і підвищити ефективність управління на місцях. І не треба поєднувати народовладдя, місцеве самоврядування з федералізацією, на що б'є російська преса і в цей фейк російський. Тож незабаром в апараті Ради службове розслідування, а на наступному пленарному засіданні – бурхливе обговорення проблемного звернення.